сьогодні у випуску. Заступника прокурора Кіровоградщини підозрюють в отриманні хабаря – 7,5 тисяч доларів. На Кіровоградщині закінчують сіяти озимі зернові. Першому українському професійному театру – 140 років. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру заступнику прокурора Кіровоградської області. За інформацією речниці Ольги Чеканової, його підозрюють в хабарництві. На цьому відео – момент затримання прокурора поблизу місця його роботи. За даними слідства, він обіцяв допомогти з оформленням фіктивної групи інвалідності, сказала Суспільному речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач. Обіцяв за кошти вирішити питання одному з місцевих мешканців щодо прискореного оформлення другої групи інвалідності для його батька, що допомогло б йому під час війни уникнути від мобілізації. За вказану послугу посадовець вимагав 7,5 тисяч доларів США. Окрім корупції, прокурора підозрюють у шахрайстві. Зі слів речниці обласної прокуратури Наталії Алексєєнко, ситуацію, пов'язану з затриманням прокурора, поки не коментують. Санкції вказаних статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років. На цьому полі площею 160 гектарів у Кропивницькому районі посіяли озиму пшеницю. Посівна закінчилася 2 тижні тому. Агроном перевіряє сходи і думає про врожайність. На врожайність розраховуємо не менше 5 тонн. Задоволені сходами озимої пшениці. Нестача пального, високі ціни на добрива, брак працівників. Такі особливості посівної в умовах воєнного стану, розповідає перший заступник директора агрохолдингу Андрій Шелестюк. Мобілізація як особового складу, так і техніки. Багато техніки пішло до Збройних сил України. Каже, через дощову погоду жовтні посіяли озимі на 60% запланованих площ. Планувалось близько 6 тисяч гектарів, а засіяли 4,5. Ми зменшили ризики, тому я думаю, що дані умови зараз суттєво не вплинуть. Будемо далі дивитися за розвитком рослин, як вони будуть входити в зиму. Довелося через пізні посіви збільшити норму висіва. Це науково-демонстраційний полігон Інституту сільського господарства у Кропивницькому районі. Тут сіють різні сорти зернових – морозостійкі, вологостійкі. Аналізують врожайність і радять аграріям, які сорти зернових потрібно садити в регіонах з різними кліматичними умовами. Настанням оптимальних строків сівби для озимих зернових культур, а це переважно у нас з 15 по 30 вересня, практично можливості масово проводити посівну кампанію не було, тому що випадало дощі, а за цей період у вересні випало на території області від 1,5 до 2 місячних норм. Із запланованих площ в оптимальні сроки було посіяно лише десь третина озимої пшениці. Радить аграріям у нинішніх кліматичних умовах сіяти до перших заморозків вітчизняні сорти озимих пшениці та ячменю. Більш посухостійкі, більш морозостійкі, які б не були іноземні сорти, за потенціалом вони, звісно, що кращі. Але вони мають дещо нижчу морозостійкість, погано переносять посухи весняно-літній період. Озимі зернові області сіють 3 тисячі господарств. Нині посіяли на 90% запланованих площ, каже керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку. Ми в цьому році спостерігаємо незначне скорочення площ під озимину, скорочення до 15%. Це пов'язано перш за все із дороговартісними добривами, мінеральними добривами, яких потрібно під посив озимих. Але для харчових потреб області, населення області, ресурсу достатньо. Розповідає, під посівну озимих діють державні програми. Це надання субсидій на 1 га ріллі, яка є у використанні. Крім цього, держава співпрацює з міжнародними фондами, відкрили платформу «Державний аграрний реєстр», на який можна подавати заявку як і на державні програми, так і на програми підтримки від міжнародних фондів. Наразі актуальними і відкритими є пропозиція щодо отримання зернорукавів для зберігання сільськогосподарської продукції. Заявки на участь у цих програмах подали 1700 господарств Кіровоградщини. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Тут знаходиться наш котел, який отаплюється дровами. Маючи котели запас дров, за обігрів будинку взимку жителька Кропивницького району Віта Романова не хвилюється. Каже, готова до того, що через масові ракетні обстріли України російською армією можливі відключення електроенергії та опалення. В погрібі зберігає запаси овочів та консервацію. Є у нас картошка, є у нас консервація, все, що хочеш, у нас є, яблука є, цибулька, морква, є у нас жир, ми робили. Тушонки, ну ще не робили, тушонку будемо робити. Запасів питної води не робила, має колодязь у дворі. Звідти насос качає воду. Коли відсутня електроенергія, набирає воду відром. На випадок відключення електропостачання користуватиметься саморобними свічками. Бабка, наповнюємо баночку ваткою гарненько, потім заливаємо, ну, зараз у мене олії мало, заливаємо повністю оцю баночку олійкою, потім берете отаку, робите, ну і просовуємо баночку отаку і закручуємо, підпалюємо. Каже, така свічка горітиме, допоки не закінчиться олія. Якщо відключать газопостачання, їжу готуватиме у дворі на саморобній плиті. Хотіли купити генератор, він дуже дорого коштує, так що ми не змогли його купити. Такий генератор, як нам потрібен, він коштує 22-25 тисяч. Що має бути у мінімальному наборі, який допоможе обійтися без електроенергії та теплопостачання, розповідає керівник Центру оперативної тактичної підготовки Олег Ковальчук. Це приблизно 10-20 звичайних свічок, щоб забезпечити світло в своєму будинку. Непоганий ліхтар або кілька. Повинен бути на акумуляторах, щоб можна було його постійно заряджати. І, в принципі, вистачає на 5-6 годин. Газова горілка, звичайна, яка або туристична горілка, яка може надати вам можливість приготувати їжу. Подбати про їжу, яка не псується, воду, теплий одяг, ковдру. Для освітлення можна використовувати газові лампи. Для збереження тепла в помешканні – затулити вікна ковдрами. Під час сну – грітися у спальному мішку. Ще один варіант, в принципі, такий я розглядаю для своєї квартири, це біокамін. Біокамін на етанолі дає тепло на кімнату. Також радить не забувати заряджати павербанки та інші зарядні пристрої, коли є електропостачання. Це дозволить бути довше на зв'язку. Ольга Склярук, Олександр Донцов, новини на Суспільному, Кропивницький. 140 років тому на сцені Єлисаветградського театру, нині імені Марка Кропивницького, відбулась перша вистава першого професійного українського театру. Його засновник – письменник і драматург Марко Кропивницький. Його ще називали театр корифеїв. Марко Кропивницький, стягнувши докупи той малесенький гурт людей, який сьогодні ми називаємо театром корифеїв, зібралися і на цьому місці, в приміщенні, яке відреставроване, було зіграно Наталку Полтавку. Це був вибух, ну, культурний вибух в буквальному значенні цього слова. І Марко Кропивницький, і Іван Карпович Карпенко-Кари, і Микола Садовський, тобто Зінковецька, це ті люди, які в тому молодому своєму віці не боялися, були сміливими, відкритими і наскільки сильними, що здатні були народити цей театр. Говорить, актори багато гастролювали. Це не був стаціонарний театр. Це були гастролі всією Україною, частково Європа. І те, що цей театр їздив, він був визнаний, це, мені здається, найважливіше. Це колекція світлин і листівок із зображенням театру Кропивницького колекціонера Юрія Тютюшкіна. Зовнішній вигляд будівлі впродовж 155 років змінювався 11 разів. Найцінніші є ці листівки початку 20-го століття. Деякі з них навіть мають нумерацію. У 1949 році на другий поверх театру підіймалися вуличними сходами. Вони були з обох сторін будівлі. А таким театр був під час реконструкції у 2011-му. В результаті великої кількості реконструкцій та перебудов театр втратив своє історичне значення. Такий вигляд мала глядацька зала театру у 1953 році. Такий вигляд вона має нині, після останньої реконструкції у 2012-му. До 140-річчя створення театру імені Марка Кропивницького його актори і режисер з Херсона Сергій Павлюк підготували прем'єру виставу «Бондарівна» за п'єсою Івана Карпенка-Карого. Він написав її у позаминулому столітті. Там є чітко так, от сюжетна лінія, дуже жорстка і дуже, на жаль, актуальна, де молода,
красива українка, яка вільна, яка свобідна, я так кажу, стає об'єктом зазіхань на ціноту від нехороших панів. 140 років тому ота перша трупа українського професійного театру, вона боролася за що? Вона, власне, боролася за те, щоб український театр був незалежним і був визнаний гідним світового рівня. На сьогодні ми повинні продовжити ту саму роботу, а найголовніше, що ми сьогодні так само, як і вони тоді, боремося з російським окупантом. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. До 1882 року засновник першого професійного українського театру Марко Кропивницький на аматорському рівні представляв свої вистави у Бобринці Кропивницького району. Тут жив майже 20 років. У місцевому краєзнавчому музеї облаштували виставку, присвячену театру та його засновнику. Приїхав він сюди у 13-річному віці на навчання до повітового училища, і, власне, з цього все почалося. Марко дуже любив ходити, в нас тут був такий пустир, де зупинялися чумаки. Деякі із ситуацій, які він, власне, тут міг бачити, чути, він перекладав на свої рядки уже в своїх п'єсах. От тут Марко вперше закохався, познайомився зі своєю майбутньою дружиною Олександрою Вукотич. Це речі акторів, які збереглися у містян з 1890-х років. Як вдалося з'ясувати, що саме ці речі належать тим чи іншим акторам? Ці речі знаходились у тих будинках, де вони перебували, проживали під час гастролів у Бобринці. Це речі актриси театру «Корифеїв» Марії Заньковецької. 140 років тому вона зіграла головну роль у першій виставі професійного театру «Наталка Полтавка». У нас, власне, є шаль Марії Заньковецької. Це шовкова шаль, ось. Взуття у нас також Марії Заньковецької зберігалося, але нещодавно наш музей відвідували фахівці з реставраційного центру, тому на сьогоднішній день це взуття передано на реставрацію. Зберігається ось така сорочка, мабуть, наймолодшого із плеяди корифеїв. Це Іван Олександрович Мар'яненко, племінник Марка Лукича Кропивницького. Це фотокопії тогочасних афіш. Українська у книговиденні й театрі була під забороною через російський Емський указ, проте вона звучала зі сцени. Була така умова, якби для Кропивницького, що він мав ставити, наприклад, одну п'єсу російською мовою і там одну, наприклад, українською. Каже, життя і творчість Кропивницького припали на важкий для України час. Царська політика знищувала будь-які прояви українського. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Моць! А ти моць? Смотри. Моць! Собаку на прізвисько Моцарт, якого знайшли з обрубаними лапами, доглядають після операції у ветеринарній клініці в Кропивницькому. Півроку тому його знайшли представниці громадської організації «Щасливий пес» у селі Обознівка. Ми йому робили перші операції по заживленню його кінцівок, дивились, на які кінцівки, які можна буде йому залишити. Каже, у Кропивницькому Моцарту зробили дві пластичні операції, вдалося врятувати дві лапи. Після цього повезли собаку в Київ. Ми зробили там КТ, і вже по цьому КТ ми вже вирішували, скільки імплантів ми будемо ставити. Говорить, така операція з встановлення протезів собаці проводилась вперше в Україні. Протези робили індивідуальні для Моцарта. Протезували дві лапи – передню та задню. Операцію робили одночасно 4 лікарі у Львові. Ми вже зняли його з перших уже ліків, це були антибіотики. Він почувається зараз як вже повноцінна собака. Нам ще й треба поїхати до його лікаря. Лікар нам подивиться всі знімки, побачить, як вже пройшла реабілітація. Ну що, пішли гуляти? Да? Пішли? Моця. Моцартом пса назвав помічник ветеринарного лікаря Ілля Чекалін, який доглядає за ним. Коли він приїхав до нас, одразу він запав мені в душу. Вигулюємо, приходимо кожного дня, в вихідні дні, в свята виходимо, щоб вигуляти Моцарта. Дуже добрий пес. Захищає певну свою територію, не дає себе образити. Вигулюють собаку двічі на день, зранку та ввечері. Моцарту 5 років, говорить Антоніна Кагірова. Нам хотілося б все ж таки, щоб у нього була родина, щоб за ним, хотілося б.
тому що йому треба більше уваги, не так, як ми можемо тут йому предоставити. Якщо родину для Моцарта не знайдуть, він лишиться жити у ветеринарній клініці. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.